Як Папу Римського зустрічали у Трансильванії? Де проляже маршрут олімпійського вогню в Японію? І хто стане новим Бетменом? Про це і не тільки у нашому огляді. 80 тисяч людей зустрічали Папу Франциска у румунській Трансильванії. Там живе більшість католиків країни, це здебільшого представники угорської меншини. Вірянам не завадив навіть дощ, а от понтифіку через негоду довелося коригувати маршрут. Замість того, щоб летіти гелікоптером, треба було 2 години долати гірські дороги машиною. Це вже другий день візиту Папи в Румунії, завтра він повернеться у Ватикан. Маршрут олімпійського вогню повідомили у Токіо. Естафета почнеться 16 березня і пролягатиме всіма 47 префектурами. Смолоскип побуває на горі Фудзі, у найважливіших японських храмах і місцях, що зазнали збитків і руйнувань через стихійні лиха. Так організатори хочуть показати, що Олімпіада – це ще й символ відновлення країни. Завершиться естафета 24 липня на церемонії відкриття змагань у столиці. Також у Токіо показали однострій спортсменів, які нестимуть смолоскип. Його частково виготовили з переробленого пластику. Змагання на витривалість провели в німецькому містечку Арнсберг. Учасники долали різні перешкоди у воді і багнюці. Ухочих пройти таке випробування виявилося 15 тисяч. Тривають ігри ще 2 дні. Уперше схожий марафон організували у США у 2010 році. І відтоді проводять по всьому світові. Організатори вважають, дистанція в Арнсбергу найскладніша в Європі. Незваний гість. У помешкання дожительки Флориди серед ночі вдерся 10-метровий алігатор. Рептилію побачила поштарка ще на вулиці. Зателефонувала в поліцію і розказала, що крокодил прямує в сусідню оселю. Хижак уліз через вікно на кухню і понишпорив на полиці з вином. Нічного злодія на гарячому впіймали поліцейські і відвезли до ветеринарів. Алігатор трохи подряпався розбитим склом. Готему потрібен новий герой. Актор Роберт Паттінсон, який грав вампіра в серії «Сутінки», стане наступним Бетменом. Студія Warner Brothers затвердила його на роль супергероя. Фільм з Паттінсоном у головній ролі вийде на екрани у 2021-му. У кінострічці і йтиметься про становлення Бетмена, тому і знадобився молодший актор. Норвезький дизайнер створив колекцію вбрання у вигляді повітряних кульок. Показ провів у лондонській школі мистецтв Central St. Martins. Моделі виходили на подіум у велетенських кольорових бульбашках, які під час ходи здувалися і перетворювалися на сукні. Найбільша кулька сягала 10 метрів у діаметрі.